Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. У Миколаєві відбулась акція «Ні капітуляції». Миколаївська міська рада не підтримала пропозицію щодо формули Штайнмайєра. Акція «Ні капітуляції» та «Хода пам'яті до Дня гідності та свободи» відбулись вчора у Миколаєві. Біля площі Соборної о 18:00 почали збиратися люди. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Тут учасники Київського та Миколаївського майдану, представники громадських організацій, волонтери, учасники АТО, містяни. У них в руках прапори та квіти. Серед них учасниця майдану Вікторія Сокурт. Ми згадуємо річницю початку Майдану, ми пам'ятаємо, з чого все це почалося, себто коли наш президент на той час відмовився від євроінтеграції, від розвинення нашої країни. І на той час я не приймала участі в Майдані, але коли побили наших дітей, це не можна терпіти, то є просто знущання з нашої гідності, з нашої свободи, просто з людських прав. І саме після того я вийшла на Майдан і приймала в ньому посильну участь, як могла. Тут ми просто стояли на акціях в Києві, я була лікарем Майдану кожен раз, коли приїжджала. І це не можна забувати, це такі поворотні моменти, які змінили життя, ставлення до України. Артем Кучерук із Очакова говорить, приїхав до Миколаєва, щоб пройти ходою пам'яті до Дня гідності та свободи. Я вважаю, що це визначний такий день, для того, щоб ми просто могли всі разом знову зібратися, могли вшанувати тих полеглих, які на Майдані полягли за, по суті, за нас, за нашу державу, за свободу, гідність. Тобто, це дуже такий важливий і знаковий день, тому я сьогодні тут разом зі всіма. Особисто я не був на Майдані, але мої були рідні на Майдані і дуже багато моїх знайомих були на Майдані, які відвідували, тобто були в вирі тих подій, які відбувалися тоді, там 6 років тому назад. На захід прийшов голова громадської організації «Бузький гарт» Ілля Зелінський. Чоловік проти впровадження формули Штайнмайєра. Перед Україною зараз, в принципі, ті самі виклики стоять, які стояли тоді, коли народ вийшов на Майдан. Так само всі зараз чекають якоїсь дати, якихось зустрічей міжнародних, на яких буде визначено курс міжнародний нашої країни. Всі знову в очікуванні, знову все залежить від якихось там можновладців, які вирішують долю України. Ну, а нам показник цього уроку, який був в 2013 році, буде якраз, наскільки гідно ми ці уроки зустрінемо. Проти використання формули Штайнмайєра виступає і волонтерка Ірина Абрамова. Ми не маємо права капітулювати, тим більше в умовах тієї війни, яка продовжується, є збройна агресія Російської Федерації, є ворог, не може бути капітуляції української армії на українській землі. Організатор заходу Юрій Діденко розповідає, попередні акції «Ні капітуляції», які відбувалися у Миколаєві, поки результатів не дали. Говорить, людей мають почути. Поки нова влада не дослухається до думок громадськості, але я думаю, що це тимчасове явище, і я думаю, що воно дуже скоро зміниться, тому що протестні акції будуть лише наростати, бо українці не люблять, коли їх не чують. О 18:50 колона вирушила вулицею Соборною. Героям слава! Героям слава! За словами старшого інспектора сектору превентивної комунікації Михайла Морозова, до заходу долучилося близько 100 людей. Організатори говорять, в акції та в ході участь взяли близько 300 людей. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ходою учасники пройшли вулицею Соборною, проспектом Центральним та вулицею Садовою до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Там відбулося покладання квітів. Нагадаємо, протести на Майдані в Києві розпочались 21 листопада 2013 року як реакція на рішення Кабінету міністрів України про призупинення процесу підготування до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом.
Поширилися протести після силового розгону демонстрації в Києві вночі 30 листопада. Силова протидія протестам з боку влади призвела до відкритого силового протистояння, яке надалі переросло у Революцію Гідності. Депутати Миколаївської міської ради не підтримали пропозицію своєї колеги Світлани Таранової внести до порядку денного та розглянути питання звернення до уряду стосовно відміни домовленості за формулою Штайнмайера. Я думаю, що на наступне... Це було очікувано. Я думаю, що на наступне пленарне засідання я зроблю ще одну спробу винести це питання на розгляд. Все, що я зможу зробити. Порушувалось питання, що ця пропозиція вже не актуальна. Втім, я так не вважаю, тому що це надто актуальне сьогодні і буде таким і найближчим часом. На сесії було близько 40 людей, а голосів було 14. Таким чином, за проголосувало 14 депутатів, 5 депутатів утримались і ще 14 не голосували. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Залишайтеся разом з нами на телеканалі UA Миколаїв.